Вітаю! Я ваш віртуальний гід. Сьогодні я розповім вам про одне з найважливіших діагностичних досліджень сучасної онкології – ПЕТ-КТ. Як зрозуміло з назви, обстеження включає дві частини. ПЕТ – це позитронно-емісійна томографія, КТ – комп'ютерна томографія. Під час діагностики застосовується спеціально радіофармацевтичний препарат фтор-дезоксиглюкоза, так званий контраст. Ця речовина здатна у великій кількості накопичуватися в тканинах пухлини, завдяки чому патологічні ділянки підсвічуються для лікаря. КТ з контрастом дозволяє точно визначити локалізацію патологічного накопичення та надає інформацію про структуру пухлини. Променеве навантаження під час обстеження перебуває у межах допустимих норм. З цього приводу не варто хвилюватися. Результати обох досліджень об'єднуються, і рентгенолог отримує детальний багатошаровий 3D-скан тіла пацієнта. Фахівець має можливість проаналізувати кожен шар окремо, виявляючи найменші ураження та метастатичні процеси. ПЕТ-КТ – золотий стандарт обстежень в онкології. Метод застосовується для встановлення точного діагнозу при плануванні лікування, а також для контролю його ефективності. ПЕТ-КТ інформативне при таких захворюваннях, як агресивні лімфоми, рак молочної залози, рак легенів, шийки матки, колоректальний рак та інші онкологічні захворювання. Інформація, отримана під час обстеження, береться за основу при плануванні індивідуальної тактики лікування. ПЕТ-КТ може призначити клінічний онколог, онкогематолог чи онкогінеколог. Зверніть увагу, ПЕТ-КТ не є профілактичним оглядом. Діагностика проводиться відповідно до міжнародних протоколів, лише у разі клінічних показань. Ваш персональний адміністратор запише вас на обстеження та заповнить форму, у якій буде зазначено стан вашого здоров'я, супутні лікування, попередній досвід КТ-діагностики тощо. ПЕТ-КТ потребує попередньої підготовки вдома і в лікарні. Персональний адміністратор надасть вам детальні інструкції. У день обстеження в лікарні вам встановлять венозний катетер, візьмуть аналізи на креатинін та глюкозу крові, а також проведуть інструктаж. Після того, як ви надасте інформовану згоду на процедуру, вам дадуть спеціальний одяг і знімуть все, що містить метал. Медсестра введе радіофармацевтичний препарат фтор-дезоксиглюкозу через катетер. Важливо зберігати спокій протягом години після цього, щоб радіофармпрепарат розподілився в організмі. Під час дослідження потрібно лежати нерухомо. Це дуже важливо, тому що для отримання єдиної загальної картини фахівцям потрібно провести два різних дослідження. Після процедури ви можете відпочити у холі, а фахівці LISOD спостерігатимуть за вашим станом. Що ж, усе гаразд, тож можна видаляти катетер. Після ПЕТ-КТ важливо дотримуватись деяких правил безпеки. Не хвилюйтеся, радіофармпрепарат дуже швидко вийде з організму разом із сечею. Вже наступного дня ви отримаєте результат дослідження будь-яким зручним для вас способом. А протягом 3 днів радіолог завершить повну інтерпретацію сканів та представить висновки на мультидисциплінарному консиліумі, який проводиться для кожного пацієнта LISOD. Вітаємо! Ви зробили ще один важливий крок на шляху до перемоги над раком.